Богдан, звертаюся до тебе. Перед тим, як ти нас відрубаєш, будь ласка, попереджуй. Пиши в час, зараз буде відключена трансляція там на хвилину, 2-5, скільки тобі там потрібно буде. Дякую. Ми знову на зв'язку. Разом! Шановні друзі, ви дивитесь трансляцію з Києва, з Майдану Незалежності, де відбувається Євромайдан 2013. Повстання студентів переросло в масовий рух, боротьбу за свої права. А ви там ще владу вкрала, о, файно було. Ви знаєте, чесно кажучи, я сьогодні був трішки партизаном. Нью-Йорк нас підтримує. В неділю акція 13.00 на 240-й є, 909-й стріт. Біля Верховної Ради, трошки там, де є. Увага, оголошення. Хто загубив телефон, підійдіть, будь ласка, до охорони з лівого краю. Від вас то з правого буде. До білої машини. Там охоронець. Хто загубив телефон, підходьте. Обов'язково сказати, що було в телефоні. І коли я підійшов близько до Верховної Ради, там, де був мітинг так званої партії регіонів, то я почув, як ведучий оголошує виступ пана... Я просто не повертаюся зіскати, кого? Нема, чекайся, ні. І з чого він почав? Він почав з такого вірша. На Майдані біля бані революція йде. Хай чабан усі вбули. Богдан, це наш режисер. Іде. Він знаходиться в офісі підтримує наш канал. Ганьба! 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 Сергій Рогач, дякую. З вами Віталій. Вірніше, я Анатолій та Віталій. Саме зараз. Але я би хотів, щоб так само, напевно, ще в нас сюди на Майдан вийшли. Діджеї нічного ефіру. Чесно кажучи, я думаю, що все, що є зараз в нас в Україні, від нашої влади, всі подарунки, вони вже ось тут. Тому вже, ще, напевно, мабуть, ніхто не коментував ті події в суспільстві та в політиці в живому ефірі, які відбуваються. Мабуть, ми перші. Тепер, будь ласка, коли почуєте потребу... Основна фішка спільнобачення – це те, що ми себе позиціонували з самого початку, як створилися, як телеканал, онлайн-телеканал інтерактивного ефіру. Тобто, ми сподіваємося... Досить! Наші гроші хтось з лопатою вже косить. Так, то мені Толік підказує, що я свою трошки історію спільнобачення. Спільнобачення виникло в травні цього року. Фактично, це був проєкт, який об'єднав не телевізійників, майже не журналістів. Одиниці з нас є журналістами. Наприклад, я політолог, Анатолій взагалі був одним підприємцем. Тобто тут різні представники, в когось навіть є свій бізнес, хто є успішним підприємцем, хтось є відомим журналістом, але не телевізійником. Нас всіх об'єднала ідея. Нам набридло дивитися сучасне телебачення. Шустеризація ефіру нас дістала. І коли був конфлікт в ТВІ, ми вирішили створити своє телебачення для себе і своїх дітей. Тому ми сказали, що будемо створити громадянське телебачення. Не суспільне для всього суспільства, а громадянське. Для громадян. Для тих, хто має силу приймати рішення. Для тих, кому цікаво. Для тих, кому світ є не простим, а складним. Для тих, хто шукає правди, шукає відповіді. І для тих, хто хоче мати майбутнє. І мріє про це майбутнє. І створює це майбутнє. Так ходилося спільне бачення. Довгий процес напрацювання методик. І ми тоді сказали, чим ми відрізняємося від інших каналів. Наша основна відмінність – це те, що спільне бачення твориться тими, хто його дивиться. Тобто вами. Тому, коли ви пишете «покажи нам Майдан», чи «покажи нам, скажімо, ту йолку», чи «покажи нам сцену», ми виконуємо ваші пропозиції. Якщо ви скажете, що ви хочете почути новини про якісь події, ви їх почуєте. Тобто, це перше інтерактивне інтернет-телебачення. Сподіваємося, що в нас буде перспектива, і ми вийдемо на ринок
і інтернет-каналів. Але в першу чергу це залежить від вас. Якщо ви зацікавлені в тому, що спільнобачення існувало, підтримуйте нас. Підтримуйте нас лайками, підтримуйте нас, поширюючи шарячи інформацію про нас. Підтримуйте нас копійкою, бо це важливо. У нас, нагадую, у нас дві основні потреби на Майдані. Це потреба грошей за інтернет, прямий ефір і гроші на бензин для нашого генератора. Музику, музику, музика нас зв'язала. Дайте нам музику. Опа! Опозиція на Майдані є, є прапори, є депутати. Скільки з інших людей, які присутні, є партійцями, я б не сказав, бо я не можу вирахувати. Але більшість, я переконаний, близько 70% – це прості громадяни, які є позапартійними. Нема ні в кого один народ? Є? Є? Кого? Тут багато камер, тут працюють і Громадське ТВ, і Гром ТВ, і Прихована Правда. Еспрес ТВ, тут багато різних каналів. Тут ефірка є. І ми проснемося в нові вільні незалежні України. Принаймні, я бачу три ПТСки. Один плюс один і п'ятого канала. І Інтеру. Не питання, альтанку беремо собі. За Україну. А золотий унітаз куди ми дінемо? Це цікавить дуже сильно всіх. Давайте придумаємо, що ми зробимо з золотим унітазом. А, я знаю. Це буде, це буде прекрасна основна на новорічній йолці. Ліхтарики, фонарики. Добре. Я так розумію, якщо ще раз кажу фонарик, то може бути на ліхтарику. Де наші ліхтарики? Український рок-н-рол! Мало ліхтариків. Поширте, будь ласка, посилання на наше відео серед своїх друзів, тому що ми декілька годин не були в ефірі, від нас повтікали люди, нам скучно. Я не вмію, але танцюю. Дивіться нас, пишіть про нас, читайте про нас і пишіть нам. Ми показуємо тільки тих, хто нас підтримує. Ми показуємо для вас, ми працюємо тільки для вас. 24 години трансляція з Майдану Незалежності. Цілодобово. Акція Євромайдан 2013. Транслює спільне бачення. Один пан показує, що треба робити отак. Приблизно тут така ситуація. Дехто знаходиться в наметовому містечку. Є кілька барикад, які перекривають Майдан. На даний момент близько від 3 до 5 тисяч людей зараз на Майдані. Також іще певна кількість людей знаходиться біля кабінетів міністру та Верховної Ради. Тобто люди розповсюджені по всьому центру Києва. Скільки їх взагалом є, порахувати на даному етапі неможливо. Руки вгору. Ми романтичні, але буваємо і злі. Ukrainian 1, ти нас обов'язково побачиш. Житомирщина, Київщина! Беремося за плечі, єднаємося, щоб нас ніхто не розірвав. Бо коли ми разом, ми підстрибуємо, ми сила, сила, сила! Третя ночь, ми можемо! Бо Майдан заведений, то страшна сила, продуктивна. Привіт, Тернополю! Мені подобається ваше місто, я там був неодноразово. Браво! Знаєте,
Так добре, коли об'єднані одною метою, одною мрією, об'єднані всі тут і жінки, і чоловіки. А буває таке, що після перемоги приїдуть додому... Кінохи, забув тобі розказати, як люди добираються до Майдану. Зараз покажу. Не можу знайти цього папірця, але люди виходять на трасу і пишуть одне просте слово на папірці – Євромайдан. Стоять, кажуть, максимум 5 хвилин, їх відразу забирають і дуже часто підвозять прямо в центр Києва. Мужчини, ви молодці! Що, у всіх пропала трансляція чи ні? Кіровоград з Євромайданом, коли в нас буде мобільна версія трансляції, я вам покажу, де живе Кіровоград. Також з нами Донбас. Я зараз бачу прапори з надписом «Донбас», «Макіївка» та не можу прочитати. «Донецьк». І ще якісь міста з Донбасу, тобто Донбас також з нами, Маріуполь. Не будуть розганяти біля КМДА. Справа в тому, що в Києві буде відбуватися саміт ОБСЄ. Є така організація з безпеки і співробітництва в Європі. І в Україні, в Києві відбувається саміт цієї організації. Україна була головуючою в ОБСЄ цього року. І тому в Київ приїхали міністри закордонних справ Німеччини та інших європейських країн. Навряд чи влада буде робити якісь акції під час такого великого збіговиська видатних європейських дипломатів. Тому ми спокійні цієї ночі, мабуть, спокійні будемо завтра. Але провокації є, звичайно. Ukrainian 1, що саме повторити? Можна взагалі-то унітаз перейменувати на парашу. Толік! Ну, як ви думаєте, як будуть звільняти будинки, так вибивати демонстрантів з будинків? Звичайно, будуть силою брати будинки. Тому, якщо ви дивитесь нас і вважаєте, що це є ваш громадянський обов'язок, подумайте. Візьміть вихідний, візьміть відгул, захворійте не справді, а для того, щоб приїхати на Майдан. Кожна людина нам потрібна тут. Ваша особиста присутність дає новий шанс для перемоги. Чим більше нас буде тут, тим більше буде боятися нас буде влада. Чим більше сил буде у протестантів. Чуєте? Ми скандуємо «На Майдан!». Я хочу звернутися до всіх, хто нас зараз дивиться та чує. Якщо у вас тут є друзі, ви можете їм зателефонувати, вони підійдуть і в прямому ефірі передадуть привіт. Побажання, привітання, будь-що. Севастополь, привіт, Черкаси, Сміла. Так, вчора були комуністи. Я вже не пам'ятаю, яка саме пісня грала, але група точно називається «Кому вниз». Хлопці, єднаймося, дівчата, гуртуймося у цей зимовий час. Хлопці, єднаймося, дівчата, гуртуймося, бо це останній шанс. Ми стоїмо недалеко біля стели, біля нас пам'ятник Хориву, Кию, Щеку. Люди йдуть до стели, вони нас побачать, ми тут єдині. З камерою мається на увазі. Спільнобачення – єдиний канал, який цілодобово транслює акцію на Майдані «Євромайдан-2013». Тільки спільнобачення – www.spilno.tv. 24 години на добу. Ми з вами.
то ми розуміємо, що там розказують. Тому, будь ласка, телефонуйте і викликайте всі сюди. Так, але є така ситуація. Київрада і Київдержадміністрація знаходяться в одному будинку. Мешканці Києва, громадяни, мають право знаходитися в Київраді. Це територія Київської громади. А Київська міська державна адміністрація – це влада державна місцева. І там ми не можемо знаходитися, хоча влада там походить від народу. Тому зараз у влади є певні проблемки з тим, щоб забрати назад КМДА. Сподіваюся, що ще 2-3 дні наші зможуть там ночувати, перебувати. Ще більше. І коли Янукович, перепрошую, як той китайський болванчик приїде з Китаю, ну і з Росії, транзитом, а може хай не приїжджає, чесно кажучи, хай залишається в Китаї. Ну, звичайно, тому що його майже немає. Є випуска з реєстру, але скана ще не було. Рухаємось далі. Є ще одна інформація дуже важлива. Я сьогодні в соцмережі прочитав, що сьогодні Всесвітній день волонтера. Чуєте? Сьогодні Всесвітній день волонтера. І я вітаю наших волонтерів, які знаходяться тут. Це наше свято. Дякуємо! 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 Я гордий з того, що в свій час зробив достатньо, ну, кілька невеличких кроків для того, щоб був зареєстрований закон про волонтерство, який зараз знаходиться в Верховній Раді. Сподіваюся, вони за нього проголосують. Дайте музику, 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 українську дайте нам музику. Музику! Музику! Коля Сто, ми плануємо в майбутньому вести два ефіри. Один українською мовою, а один англійською. На даному етапі у нас немає такої можливості. І так, друзі, нова ідея. Робимо хвильку, як на футболі. Домовились? І так, ліва сторона від нас присідає. Присіли руки. Нам кожні півгодини повідомлюють, що на Майдан їде 5, 10, 30 або 50 автобусів Беркуту. Якби це була правда, їх було б тут уже декілька тисяч. Хвилічка. Стоп, присіли. Присіли. І ще раз. Присіли. І поїхали. Є. Сергій Рока, Рогач, спокійної ночі, приємних снів. Ukrainian 1, зараз я вам покажусь. Розколихуємо Україну! Руки! Оце є Анатолій. Анатолій, подивись камеру. Друзі, а може поводимо паралон? Берямося за руки. Оце Анатолій. Одну секундочку, ми налаштуємо камеру, ви побачите його більшим. Сергій, помахай нам! Сергій! Сергій! Не чую. Помахай в камеру! Це наші волонтери. Це Стела. Веселіше, веселіше! Рухаємось! Вибачте за складності. Невеличкі. Майдан у нас вийде дружно.
Зараз біля сцени величезний движняк. Люди танцюють. Взагалі атмосфера на Майдані просто супер. Це словами передати неможливо, її потрібно відчути. Під час штурму, справа в тому, що під час штурму тут не було освітлення. Політичні партії, які влаштували першу сцену, дали нам цей бронєвичок з колонками і світлом, вони згорнули його і виїхали з Майдану. А так як не було освітлення, то відповідно ми не могли вести трансляцію, тим більше у нас закінчився бензин на той час. І ми згорнулися. За півгодини після того, як ми звідси поїхали, почався штурм. Ми мали повернутися через 3 години на Майдан. Новою групою, новою апаратурою. Тому майже наше тут майже не було. Лише один наш волонтер був на Майдані. Наталя, нам потрібні сурдоперекладачі. Обов'язково. Є спільне бачення англійською мовою у Фейсбуку. Така група. Приєднуйтесь, реєструйтесь. І ми будемо раді, якщо ви нам допоможете. Нам потрібно працювати з різними засобами інформації, з іншими країнами. Що інформація про те, що відбувається в Києві, була максимально поширена. Приєднуйтесь до наших груп спільнобачення іншими мовами. Привіт, Коростишів, привіт землякам, я теж з Житомирщини. Так, ми є в Твіттері. Руслана на Майдані... чергує цілу ніч. Вона цілу ніч з охороною робить обходи. Руслана буває на Майдані, зараз вона відпочиває, тому що завтра в неї концерт. Віталік соромиться камери, не хоче показувати. Я думаю, що я його вмовлю, ви його побачите. Я встидаюсь. Страшненький, мабуть. Херсону привіт. Так, Руслана – це символ нашої революції. Вона справжній лідер. Вона своїм прикладом надихає нас усіх. Витримувати такі навантаження шалене кожен день на сцені, тут. Співає до нас. Контролює наші служби. Вона є лідером, який об'єднав нас. Привіт, Іспанія! Інформація про те, що зникли люди, правда. Багато не повернулося з них, небагато не повернулося в гуртожитки. Ми не знаємо, що з ними, де вони. Коли затримували студентів тут, на Майдані, міліція не реєструвала їх по своїх базах. І тому знайти людей в РОВД достатньо складно було. Депутати прочесували кожну камеру, намагаючись їх знайти. Ми готові повернутися до ідеї телемостів. В першому Майдані ми це робили. У нас були Німеччина, Лондон, Сан-Франциско та інші міста. Якщо є бажання у Нью-Йорку, Чикаго, Торонто, ми вас покажемо. Ідемо! Сергій Горов!
Так, я хочу вам сказати, що всі пропозиції, які у вас є, ви могли б, ви пишіть нам на електронну адресу, тому що ми все не можемо контролювати. Наша електронна адреса спільно.tv@gmail.com. Повторюю, спільно.tv@gmail.com. Пишіть, будь ласка, на електронну адресу цю всі свої пропозиції, залишайте там контакти, ми з вами зв'яжемось. Погоджуюсь, по скайпу можна зробити. Шановні друзі, я прийде час і я покажусь. Це ж певна інтрига, зацікавлення, підняти вам настрій. Я бачу Галика, яка відбувається за цілу Східну Україну. Хто ще в нас є? Шовкова є! Я вам поясню, чому Віталій не хоче показуватися. Якщо його побачать в ефірі, він може втратити свою роботу. Хто шукає? Де шукає? Але ще кілька днів тут, я думаю, що мені буде вже пофіг. Смерка! Є смерка? Є! Є? Слава Україні! І танцюємо! Сайт називається спільно.tv. Заходите в розділ контактів. Там всі контакти, телефони, скайп, твіттер. Або в гуглі наберіть просто українською мовою спільне бачення. Санек, ти знаєш, схожий. Дід Мороз, який тримав плакат. Дякую, дякую, Саня. Він зараз вас також буде веселити. Чому ми стоїмо? Що сталося? Майдан! Розкручує Майдан! Хто не скаче? Ну, якби по це Януковича було по-іншому. Так, нас тут двоє. Діджей Толік і Віталій. Ці студенти Китаю в лікарню, ви їх знайшли. Частина зареєстрована. Але ви знаєте, що є інша проблема. Сьогодні була поширена листівка від медиків, де вони пишуть про те, що міліція під час зачистки, Беркут під час зачистки на біля адміністрації президента побили в тому числі і медичних працівників, зокрема людей, які були в білих халатах, людей, які були з пов'язками з Червоним Хрестом, які виносили поранених, їх також побили. З цього приводу лікарі зробили звернення до правоохоронців з вимогою не чіпати медиків, які допомагають пораненим під час сутичок. Жидачеву привіт! Морячка, у нас холодно, вітер пронизливий. Так, Дім Серебро, били всіх підряд без розбору. Погода у нас близько нуля. Можливо, вже мінус один приблизно. Так, вони всіх били тоді. SHHSD. Абсолютно вірно, це наш сайт. Всі готові? Друзі, поїхали. Це запис. Це аніматори, група аніматорів і ведучих.
Балтимор, ми з вами. Німеччина. Німеччина, дякуємо за підтримку. Тут дуже багато одеситів, приїжджайте до нас. До речі, завтра до нас приїде делегація з Одеси, особисто до нас на підмогу, ми вам їх покажемо. У нас показує нуль градусів. Для тих, хто приєднується до нашого ефіру, повідомляємо, що це показує інтернет-телеканал «Спільнобачення», «Спільно.ТВ». Ми цілодобово транслюємо для вас акцію з Майдану, з Євромайдану 2014, де вже майже два тижні ми ведемо боротьбу за європейську інтеграцію, але з іншого боку це і боротьба за власні права, за гідність, за наше майбуття, за майбуття наших дітей. Це боротьба за іншу, нову Україну. Аргентина, дякую. Якщо ми не в ефірі, це значить, що в нас щось зламалося, і ми цю фігню бігаємо по місту, шукаємо. Спільно бачення транслює 24 години на добу. І дійсно, якщо нас немає в ефірі, то це якась технічна проблема. Три дні тому Діджей Торик поставив рекорд спільнобачення перебування в прямому ефірі. 40 годин без сну, 40 годин прямого ефіру від Діджея Торика. У нас реклами немає. Це одна з вимог засновників спільнобачення. Ніякої реклами. Ми принципово не беремо рекламу, хоча нам її вже пропонували. Я сказав про романтику, дівчата посміхнулися. Разом з нами! Привіт, Пітер! Ми працюємо для вас за ваші кошти. Волонтери спільнобачення не отримають зарплат. Це наш громадський обов'язок. Це наше хобі, якщо хочете. Це те, що ми маємо робити. Людей стає більше. Цього дня, тобто вчора фактично, приїхало кілька автобусів новими учасниками. Відбувається певна ротація людей. Хтось приходить, змінює інших, але людей є якісно більше. Якщо раніше Майдан будувався лише в центрі Майдану, то зараз фактично до ЦУМу стоять машини з тими, хто приїхав своїми власними автомобілями в центр, сюди, в Київ. Тут автобуси, тут є навіть цілі сім'ї з дорослими дітьми. Нас тут весело і гаряче. Привіт, Пітер. Україну, йди до нас. Ну, ви можете бачити, що в нас вже майже 4 мільйони переглядів. Тобто рекламою цікавляться, але я ще раз повторюю, ми не беремо рекламу. Ми беремо пожертвами, камерами, оргтехнікою, ноутбуками. Ми знову в ефірі. До нас прийшли прекрасні дівчата, ми хотіли показати їх в ефір. Біля нас, вони стидають. Біля нас знаходиться Ніна Єніна, яка нас сьогодні нагодувала. Давайте подякуємо їй разом. Здравствуйте всем. Я хочу сказать, чтобы вот это единство, это братство было не раз 10 лет на Майдане, а чтобы оно было каждый день среди людей, не потому что революция, а просто чтобы по-братски, по-сестрински, чтобы это было всегда между людьми. Ну, в принципе, все, героям слава. Дякуем, дякуем. Це була Ніна. Це була Ніна. Хлопців з Карпат бачили. Представся, будь ласка. Баден-Бадену привіт. Справжні патріоти. Ньютенберг.
Мене звати Коба Сергій, я співвласник, співзасновник автомобіля. Не в себе рішують ці гроші. Авто Євромайдан. І ми це довели, що будь-які бабки, які є в олігархів, вони не є нічого проти сили і духу, яке в українського народу. Наші автомобілі вам знайомі, ви знаєте, чим ми займаємося. Хочу вам ще розказати, може хтось ще не знає. Що... Ні, ура, три рази. Ми підтримуємо вас, але ми підтримуємо вас навкруги. Ми патрулюємо цей район, ми патрулюємо інші райони міста. Ми заважаємо Бербату проїхати до вас, щоб не було до ніяких судочок, заворушок. Сьогодні ми їздили в Васильков, де стоять 45 автобусів, набитих Бербатом. Ми завадили виїхати сьогодні до Києва. Там вони камеру. Залишилися з нашими хлопцями. На зараз основна проблема – це камера. Знаєте, що ми вас не залишимо, ми зараз з завтрашнього дня у нас з'явиться стаціонарна камера, дві таких кіпереносні. Але камери, якщо у нас буде їх більше, ми зможемо показувати, включатися в ефірі з різних точок Майдану. Знаходиться в гарячих точках, знаходиться в різних місцях перформансів, які проводять учасники. Зараз близько 4-5 тисяч. Автобуси у Василькові заблоковані. Фактично мова йде про майже 30 автобусів, які з військовослужбовцями внутрішніх військ, які заблоковані в військовій частині в місті Василькові. Акція триває. Є домовленість між керівником військової частини та протестуючими про те, що вони не будуть застосовувати силу. Тримайте!